туристичні змагання. Традиційно цими вихідними на базу відпочинку «Меридіан», щоб позмагатися в силі та витривалості, з'їхалися спортсмени-туристи з різних міст України. Про те, які випробування організатори приготували для туристів цього року, розповість Маргарита Безбородова. Острів Сідластий вже вкотре зустрічає співробітників українських підприємств у рамках щорічних спортивних змагань з туризму. Захід проводять вже більш ніж 20 років і щоразу на базі відпочинку «Меридіан» підприємства «Мотор Січ». Приїздять не лише представники цехів підприємства, які займаються туризмом, а й гості з відповідними навичками з підприємств всієї України. На турбазі «Меридіан» проходять соревнования по туризму серед молодіжних команд різних підприємств і городів. Тобто всі бажаючі відкрити соревнования можуть прийняти участь в цьому мероприятии. Сьогодні у нас участвує 13 команд. Це кращі представники своїх підрозділень на підприємстві «Мотор Січ». Представлені міста такі, як Запорожжя, Дніпро, Волочиськ. На учасників змагань чекала ціла смуга перешкод. Необхідно було зібрати та розібрати палатку, здолати канатну переправу над Дніпром, позмагатися у силі. А щоб перевірити один одного на точність, довелося постріляти. Багато що з таких активностей необхідно було виконати не лише технічно, а й швидко. Адже перемогти могла лише та команда, що змогла дістатися фінішу найшвидше. Підтримати та нагородити спортсменів завітали представники Запорізької обласної ради. Ми, як депутати від нової політики, ми завжди підтримували здоровий образ життя, розвиття спорту в нашому регіоні. Тому ми з удовольствием сьогодні тут присутствуємо і морально, і, як говориться, з награждення підтримуємо наших учасників. Олександр – інженер-випробувач підприємства «Івченко Прогрес». За таку підтримку вдячний. Він – досвідчений турист і приїздить на «Меридіан» вже не вперше. Впевнений, перемога – не головне. Більш важлива – дружня атмосфера та отримані враження. Лично я приїжджаю вже третій раз. Ожидаю? Звісно ж, ожидаю спортивного духу в першу чергу, тому що побіда – це добре. Ну, вона залежить від багатьох факторів. А тут, в першу чергу, від спілкування з моїми колегами, які працюють зі мною на підприємстві. Ну і, відповідно, чистий воздух, вода, скажімо говоря, що не часто виходить вибратися і відпочити в черті міста. Змагання тривали протягом двох вихідних днів. Всі 13 команд повернулися додому без жодних травм, а головне – у піднесеному спортивному настрої з новими друзями.